Дитяча Біблія. Заповіт царя Йосії. Друга книга Хронік, глава 34, вірші з 1 по 8, з 14 по 19 та з 29 по 33. Йосія був також одним із царів Юдеї. Йосія був віку 8 літ, коли він зацарював. І царював Йосія в Єрусалимі 31 рік. І робив він догідне в очах Господа, і ходив дорогами свого батька Давида, і не збочував ані ліворуч, ані праворуч. У 16 років Йосія навернувся до Господа усім серцем. І 12-го року свого царювання він розпочав очищати Юду та Єрусалим від ідолів та їх жертовників. По всій землі юдейській він зруйнував ідолів та бовванів і порозбивав їх вщент. На 18-й рік свого царювання Йосія дав наказ розпочати роботи в домі Господньому, щоб оновити його. З цією метою народ пожертвував багато срібла. Серед срібла, що було принесене в дім Господній, священик Хілкія знайшов книгу закону Божого, даного через Мойсея. Хілкія віддав цю книгу писару Шафану, який відніс її цареві. Цар Йосія наказав прочитати її. Коли він почув слова, записані в знайденій книзі, його охопив жах, тому що то були слова закону Божого, від якого відступив народ Юди. І сталося, як почув цар слова книги закону, то роздер свої шати. І сказав Йосія наближеним своїм такі слова: «Ідіть, зверніться до Господа за мене та за народ Ізраїлю і Юдеї. Великий бо гнів Господній вилився на нас за те, що батьки наші не дотримувалися слова Господнього, щоб робити все, як написано в книзі цій». Згодом він прийшов до храму, скликав весь народ і прочитав їм у голос книгу заповіту, знайдену в домі Господнім. І став цар на своєму місці, і склав заповіта перед лицем Господнім, щоб ходити перед Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і устави Його всім серцем своїм та всім чуттям своїм, щоб виконувати слова того заповіту, що написані в книзі тій. А також і народові всьому звелів він підтвердити цей заповіт з Богом. Після цього Йосія познищував усіх мерзенних ідолів по всій землі ізраїльській, а ізраїльтяни впродовж усього життя Йосії дотримувались своєї обітниці служити Господу і не відступати від нього.